велике обличчя. Гостя студії сьогодні – відома українська радіоведуча, співачка Соня Сотник. Вітаю. Соня Сотник – радіоведуча, співачка, волонтерка. Відома всій Україні по ранковому шоу «Come Together» на Радіо Рокс. Багато років незмінними співведучими Соні є Сергій Кузін та Ксенія Владіна. З 2014 року Соня разом із благодійним фондом «Свої» бере участь у житті переселенців із Донецької та Луганської областей. Неодноразово бувала там із благодійними концертами. У столиці організувала проєкт «На шапку». Це постійні благодійні виступи українських музикантів, письменників, поетів. Одним словом, митців. Також під час цих вечорів проводяться аукціони. Виручені кошти передають на тактичну медицину для ЗСУ та паліативну програму фонду «Свої». Музика лікує і рятує. Доведено проєктом «На шапку». Вічна має фактурні шальні. Я свідомо йду на цю війну. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Оце лайв, це один з останніх, да, виступів? Ні, ні, це літній. Сказали про аукціони, про те, що на шапку збирає гроші для тактичної медицини. Яка найбільша сума була от за вечір, що ви зібрали? Найбільша сума за вечір була під час виступу Леся Подрів'янського і Олени Грозовської, Грозовська бенд. І це було більше 100 тисяч гривень за 2 години. От, ну, якщо брати до уваги концерту, це був так найбільший збір за всю історію шапки. А історія шапки, вона ж взагалі починалася на Подолі, здається, десь в Арці, да? Вона почалася на Фролівській вулиці. Ну, кияни знають добре, це таке було місце сили для переселенців, які приїхали до нас в 2014 році, які тікали від війни. Це була Луганська, Донецька область і Крим. І тоді самоорганізувалося, як це вже було прийнято з Майдану. Самоорганізація була в українців вже на вищому рівні, і там був такий центр. Буквально було одне вікно, в яке кияни приносили речі, якісь побутові, там, починаючи від одягу, закінчуючи посудом, і друге вікно, в якому тут же видавали речі. Ось. Потім це розросталося. Там з'явився маленький майданчик дитячий, от, на якому, ну, мами, коли приходили, вони мали де залишити дітей, щоб там займатися своїми справами, отримувати допомогу. А потім на цьому майданчику ми почали робити концерти. От Леся Літвінова мені сказала, що все, ти будеш займатися цим. І я от з тих пір, з 15-го року ми почали, ну, там було пару концертів в 14-му, але з 15-го року це було вже регулярно. Якщо ми робили тільки в літній період, там з травня по вересень, то зараз ми почали традиційно в травні і не зупиняємося, поки не буде перемоги. До речі, про 14-й рік, так, ви почали тоді ще допомагати. На жаль, для більшості українців війна почалася в 22-му році, але ж тоді і серед зірок естради, там, рок-зірок і більшості, для них теж війни особливо не було. От як було тоді домовлятися, щоб хтось прийшов, виступив і так далі? Ну, важко, важче було, ніж зараз? Це завжди була історія особистих контактів. Це на рівні одного телефонного дзвінка і на рівні того, що там ті, кому я телефоную, їм не потрібно зайвий раз пояснювати, що ти робиш. Це безперечна довіра. Величезне дякую всім, хто відгукувався, відгукується дотепер. А на сьогодні ситуація трошки змінилася, тому що є така невеличка черга, тому що мені телефонують тепер і просять виступити на шапку. Чи можна? Ми виступимо на шапку. Ситуація докорінно змінилася на сьогоднішній момент. І сприйняття музикантів, так, ситуації цієї. А чого ж раніше вони не розуміли? Ну, я не знаю, на рахунок раніше. Тобто, мені пощастило, я в царині рок-музики зростала всі ті часи, і з рокерами було все ок. Вони в більшості своїй, там, 98% були всередині цієї ситуації, і вони їздили, дуже багато їздили, і їздять до сих пір. Мало того, саме рок-музиканти зараз в лавах Збройних сил України, і таких музикантів найбільше. Це там цілими гуртами
От пішли, наприклад, як Женя Галич і Оторвальд, їх двоє з колективу, як Карне, як Юркеш. А як той, хто не може, той волонтерить і збирає допомогу. Як Олег, наприклад, Собчук, який з усіх усюд збирає за кордонами тут. Ваша волонтерська діяльність як змінилася? З початком повномасштабної війни. Вона просто стала більшою, просто об'єми більші, а вона не змінилася. Ну, в принципі, всі ті, хто розумів в 14, і взагалі зрозумів, що в 14-му році це ніколи не закінчиться, і усвідомлювали те, що відбувається навколо, і усвідомлювали, що Україна не може переїхати в іншу точку світу, і що невіжений сусід залишиться невіженим сусідом, і що це не громадянська війна, а що це пряме вторгнення, ще тоді, в 14-му році. Всі, хто знали і розуміли, що таке Іловайськ, жодних ілюзій ні в кого не було. Було тільки питання часу. Знаєте, зараз відійду від питань якихось заготовлених, да? Тому що зараз я з вами розмовляю, наче слухаю радіо. Я просто людина так, яка дуже часто там колись їхав на роботу. Я з вами їхав вранці, камтогезе. І більшість людей, ми знаємо, що це номер один шоу ранкове на радіо, і знають ваш голос, але дуже мало людей вас бачили. Хоча ви співаєте, але не стаєте медійною персоною, скажімо так, не рекламуєте, знаєте, не вкладаєте. Це дуже класно. Ну, це дуже зручно, тому що ти можеш спокійно пересуватися по місту, робити свої справи, і тебе ніхто не сіпає. Ну, інколи мене дуже рідко впізнають зовні, майже ніколи. От за голосом інколи. Ну, це коли ти говориш більше, ніж там 11 слів. І все ж таки треба розуміти, що голос, яким ти говориш в ефірі, він трошки відрізняється від побутового спілкування. І в побутовому спілкуванні ти вже можеш там вмовляти половини букв, там щось біжиш, спішиш, і міняється тембр, так що це теж така хитрість. Ну, тобто, нема такого, що ви зараз теж підете в Інстаграм, в естраду, буде багато виступів. Це для душі. В мене проблема з Інстаграмом величезна. Величезна. Я не знаю, я не розумію його просто до сих пір. От ще поки думаю, я займусь цим колись після перемоги. Сонь, вас більшість пісень все ж таки російськомовні. От зараз з початком повномасштабки ви переходите вже якось на україномовний контент? Я перепинила співати взагалі. Не буду переходити, поки його не з'явиться. От і ясно, що з кацапічським репертуаром ми зав'язали все. Він недоречний абсолютно. Тобто, якщо в 2014 році це ще були якісь компроміси там внутрішні, то зараз жодних компромісів існувати не може. Ну, ви ж на радіо зав'язали так з репертуаром російськомовним, ну і потрохи зав'язували ще до повномасштабної війни через квоти. Якість продукту від цього покращилася? Щось там, не знаю, слухачі кажуть, ну поставте, наприклад, БГ, він же ж за Україну. Є такий? Ні. Ні, ні, ні. Ніхто не хоче зараз слухати ніяких русських і хороших теж. От. А вони є? Напевно, я не знаю. Я не знаю. Ну, тобто, ти з осторогою. Ну, нещодавно, до речі, був прецедент. От мені надіслала Саша Біряна пісню. З Володією Бебешко вони зробили хорошу роботу, справді класно. І ти слухаєш її українською мовою, все красиво, але це пісня російського виконавця. І ти слухаєш, і я дала послухати колегам, і всі так, ну ніби ніякого, але все одно щось тригерить. От внутрішній є тригер, і це буде дуже довго ще спрацьовувати цей тригер. От тригер. Постійно складно. Тобто не буде такого, що війна закінчиться, перемога, і до нас одразу на гастролі поїдуть Рябінщиков, Галкін, Нойз МС, які нібито проти війни, проти режиму. Я не знаю, що буде. Я не знаю, що буде. Українці дуже швидко забувають і пробачають. А от варто таких пробачати? Ні. Ні, так слухайте, в мене взагалі до тих хлопчиків і дівчаток питань немає. В них там своя країна, хай розбираються. В мене є питання до наших більше, ніж до них. Яке головне питання? Ну а якого хіба ви зрозуміли це тільки зараз? Чому? Добре, що хтось наважується сказати вибачте, але це дуже маленький відсоток.
після того, що було з 14 по 22 лютого, з 14 року по 22 лютого. Дуже малий відсоток. Так що мене цікавлять більше наші співгромадяни, ніж росіяни. Ну, це будемо, так, да, після перемоги розбиратися з ними. Звісно. Ні, після перемоги це вже буде пізно. Ага, треба зараз. Треба зараз. Але ж є артисти, які навпаки там залишилися в Росії. Що з ними буде? Українські артисти. А, українські артисти, які залишилися, їздили виступати туди, і які зараз не виступають проти. Ну, можна написати вже, ну, тобто цю от історію про те, що, дорогі друзі, якщо ви позбавили мандатів деяких депутатів і позбавили їх громадянства, то можна, але тільки за рішенням суду, не так просто позбавити громадянства і там чогось ще, а просто щоб суд. Так, щоб вони розуміли, тому що інакше вони будуть думати, що жодної кари не буде. От. В 2014 році було дуже класно уявляти собі, що на кордон, після кордонів Донецької, Луганської, Харківської області там нічого не існує, там чорна діра. От після того, як український суд скаже покарання для цих колишніх громадян України, от тоді можна уявити, що там чорна діра. Що там нічого не існує. Ну, в принципі, їх доля не цікавить абсолютно. А от правосуддя цікавить. Але ж є люди, які артисти, які на початку там лютий, березень, квітень, вони мовчать, чогось очікують. А вже потім, коли розумієш, що все, там закрилося, лавочка закрилась за перебріком, тоді вже починали і українською писати, і висловлювати. Ну, чим і вони можу, в топах, я зараз можу чартів. Огульно, я зараз можу огульно там всіх звинуватити, не знаючи мотивів, та не знаючи можливостей, не знаючи якихось обставин. Але після кожного подібного прильоту, як був в Дніпро, от просто внутрішніх сил думати про когось і про їх проблеми просто не лишається. Можна я буду думати про тих, хто залишається в Україні. Можна я буду думати про тих, хто поїхав за кордон і там береже наших дітей. Я не хочу думати про тих, хто... От просто у мене нема ні сил, ні бажання, ніякого інтересу взагалі. От просто отак червоним хрестом так можна перевернути і все. Ви багато вже згадували про переселенців, яким допомагаєте ще з, ну, з Донбасу з 14-го року. Ви ж не просто даєте концерт, ви спілкуєтеся з цими людьми. Ну, саме для цього це і робиться, це для спілкування, перш за все. Допомагати їм для зустрічі. І історії стали важчими зараз, які розповідають люди. Я саме про сприйняття ними війни. З різних сторін дивимося. В журналісти дивляться з позиції історії. Я не дивлюсь з позиції історії. Я дивлюсь з позиції ок, чим допомогти. Розумієш? Звісно. От для вас цікаві історії, для мене цікаво, чим я можу бути корисна. От, і мене цікавить, перш за все, список потреб. Тому що часу мало, ресурсу обмаль, треба швидко все вирішувати. От раніше, можливо, ми ще слухали історію, але зараз ми слухаємо конкретику. Людям потрібно увага, тепло, і щоб хтось втамував їх біль. Це з тим, з чим ти справитися не можеш, а зі всім решти можна. А от, до речі, про біль. Візятівці, наші директори сказали, що музика допомагає, музика лікується, правда? Ну, буквально, тому що кожна шапка, вона йде на тактичну медицину, на паліативну програму фонду свою. Тому що онкологія нікуди не ділася, бас нікуди не дівся, лежачі хворі нікуди не ділися, ковід нікуди не дівся. Все це просто ще й приправлене величезною кількістю жертв і поранених наших бійців. Марія Бурмак, вона була, вона розповідала, що бійцям якраз таки зараз, про контент хочу поговорити, більше заходить музика весела, да, там навіть руханка якась, щось там оптимістичне, таке просте, дитяче. Контент радіо, він змінився. Все ж таки більше зараз чомусь ставлять таких пісень ліричних. Більше спалився таких. Тільки що. Ти тільки що спалився. Чого? Чого ж я на ти? Нормально. А чи спалився? Значить, якщо
ліричні, знову ж таки, давай візьмемо формат. Може, я попадаю просто? Так, ні, серйозна історія, вибір кожного програмного директора. Та зараз дуже багато україномовного контенту, дуже багато патріотичного контенту, і кожен, хто програмує радіостанції, він стоїть перед вибором. А яку пісню зараз поставити? Та, що спонукає до дії, та, що підтримує дух, чи красиву ліричну композицію, та, яка буде вібрувати з душею, з теплом і так далі. Отже, тепер розділяємо. Рок-н-рол. Жодних сліз там зараз немає. Там так от, тільки, ваша міць, програма, вона тільки міць, одна з тих, хто ставить весело, щось радіо, веселе. Радіо Байрактар, тільки міць, лють вперед. От, ясно, що в царині поп-музики більш делікатний контент. Так що я бачу, що хтось ходив і слухав поп-музику. Ну, іноді хтось слухав попсову радіостанцію. Іноді доводиться переключитися. Да, не переключайтесь просто. Не переключайтесь. Домовились. Ви закривалися. Come Together не працювало якийсь час. Ми транслювали марафон «Єдині новини». Так, транслювали марафон «Єдині новини». Але ж це не перший раз, коли ви припиняли мовлення. Таке було під час Майдану так, в 14-му році. Після Майдану, в лютому, коли після розстрілів, коли ми нещодавно говорили про те, що от, з колегою з вашими обговорювали буквально декілька днів тому назад, про те, що це відчуття перемоги, як же хочеться оголосити по радіо, та перемога. І я тоді згадала ці лютневі події, тому що ніби перемога, та? Тобто 22 лютого, 24-го ніби перемога. Але такий розпач, такий біль, що ти не можеш просто. І ми не знаємо, як ми будемо проголошувати українську перемогу. З яким болем ми можемо проголошувати українську перемогу. От ця історія була, ми просто припинили, тому що це було неможливо. Ми перейшли на інформаційне мовлення, і тоді не виходили в ефір, тільки через місяць ми повернулися, тому що і то, ми б, напевно, не повернулися. Тому що ти дуже довго не розумієш, як можна сміятися після цього, як можна взагалі жартувати. Але тепер, я думаю, що ми можемо читати курси на BBC, на CNN і на інших радіостанціях, як працювати під час революції і воєн. От, як зберігати почуття гідності і гумору одночасно. Кажете, що важко буде казати про перемогу, але мені здається, що вже важко. Вчора з колегою розмовляв про те, що важко було говорити про звільнення Херсону. Локальна, маленька перемога, але ж ми, коли про це говорили, ми ж всі розуміли, що звільнення Херсону – це ризики для тих людей, хто там залишився. Тому що ми знаємо нашого ворога, який підступно далі обстрілює територію, яку вони втратили. Вже важко говорити навіть про локальні наші перемоги. Але якщо говорити про херсонців зараз, то їм все одно легше дихається. Попри обстріли, складність і тяжку, і небезпеку, вони, я думаю, не хотіли повернутися назад в окупацію. Абсолютно. За жодним чином. Так що, ну, ми всі ми ходимо під російськими ракетами. 24 лютого для вас, що це було? Ви збиралися на ефір вже, мабуть. Так, це було якраз, от ми прокинулися з чоловіком якраз, і він сказав, ну я пішов, і він пішов на війну, а я пішла на роботу. Ну, приблизно це так сталося. Знову ж таки, тому що мене чоловік військовий, от, ми знали про те, що в Україні війна з 14-го року, от, і це було такий максимальний момент зібраності. Просто ти зібраний, як пружинка така стягнута, і ти йдеш виконувати свою роботу і думати, як допомогти, все. Оцей ефір 24-го числа. Mm-hmm. Ви як підбирали слова? Ми розуміємо, що почалася війна, а у вас розважальне шоу. Знаючи, знову ж таки, повертаємося до досвіду Майдану, і як розважальне шоу перетворити в канал підтримки для своїх слухачів, тому що вони в такому ж стані, як і ти, прокинулися вранці. Вони увімкнули там свою улюблену радіостанцію. І перше, чого вони хотіли, це, по-перше, щоб ми були на місці. Ну, тобто, ми мали бути на місці.
ми як гачок такий, та, за який треба було вчепитися. І ми тоді не відміняли ефір, а ми були на місці. І ми повідомляли там корисну інформацію. Ми не приховували свій стан емоційний. Його було складно приховати, та й не потрібно було. І просто ми спокійно говорили про те, що робити, якщо вже отримуючи якісь там інструкції, які ми отримували від органів влади, там в разі того, тому що якщо ти згадуєш цей день, нічого було не налаштовано. Ми ще не знали тоді, куди бігти, що робити. І всі такі, а оповіщення повітряної тривоги, вони будуть як? Вони будуть через... Тобто було багато запитань технічних, і ми тоді перейшли в це інформаційне поле для того, щоб, якщо ми знаємо якусь інформацію, то максимально доступно донести її аудиторії. Сказали, чоловік одразу пішов на війну в цей день. Я думаю, що він військовий, ви розуміли, що це може статися, але як це було його відпускати? Він доброволець з 14-го року. Він доброволець батальйону «Донбас», і після цього він на фронт повертався добровольцем ще не раз. І зараз він також на фронті. Ти не можеш сказати людині, яка йде на роботу, це завжди... За ці всі роки от цей стан він перетворюється на... Ти вже навіть не знаєш, що це. Хвилювання, переживання, біль, хвороба, лють, ПТСР. Ти не знаєш. Ти просто так, знову ж таки, збираєшся внутрішньо. Тому що або ти будеш плакати постійно, або ти будеш щось робити. І займати себе тим, розуміючи, що він робить свою роботу, ти робиш свою роботу. Якось так, тому що я не можу до сих пір цього сформулювати, тому що в мене зараз подруги, в них от зараз пішли чоловіки на війну. І оцей перший стан, коли звичні речі, ну от там ви звикли готувати чай, ставити дві чашки на стіл, якісь дрібнички, та? Хтось в родині виносив сміття, хтось мив посуд, хтось приносив продукти або воду. Це складається, оце усвідомлення того, що немає поруч, воно інколи складається не з якихось великих там речей, що його немає поруч, а з дрібнички, коли ти, в мене закінчилась вода. І оцей стан він може накрити так раз і все. От цей момент, та, що хто забере дітей зі школи, і тобі треба перелаштовувати повністю все своє життя, викреслюючи надійність зі свого життя. Ви не захотіли їхати з Києва. Чому така позиція? Тому, було дуже небезпечно. Тому що була робота. Ну, ти розумієш, що ти в будь-який момент будеш потрібен, ти мусиш повернутися і працювати. Це перше. По-друге, у Києві було стільки людей, яким потрібна була допомога, просто тут і зараз. Що ми просто взялися до роботи відразу. Тата Кеплер там зі своїм медпунктом, яка в тактичній медицині, фонд свої, з яким я співпрацюю всі ці роки, мали свої задачі. Плюс кияни, сусіди, родичі. А мало того, ти як людина публічна, і всі знають, що ти там маєш якусь дотичність до благодійності. Месенджер мій в Фейсбуці в перші місяці війни був заповнений просто. Це були постійні прохання і від військових, і від цивільних. Ну, тобто це була постійна робота для того, щоб забезпечити щось тут в тилу. Фонд свої, він допомагає переселенцям, збирає кошти на це. Медична історія, це медичний напрямок, це основа. Тобто спочатку це були переселенці, потім, коли був оснований фонд, це якраз була історія того, що ми починали працювати, не забезпечувати вже дрібничками та в вигляді побутових речей, а забезпечувати медичним оснащенням і супроводом медичних тяжких родин, тому що зі сходу, з Криму приїжджали тяжкохворі люди, і ця паліативна підтримка, вона була важлива, і складні діти дуже. І потім ковід, так, коли 2 роки поспіль, так. Це ну в нашого фонду найбільший парк кисневих апаратів, та безкоштовних для українців. І збройні сили завжди були дотичними, тому що забезпечував фонд і лікарні, і госпіталі. І ну тепер, розуміючись на цій специфіці 2014 року, ми допомагаємо знову ж таки нашим друзям, фондам, які займаються більшим фондом. Тобто, ну ми підтримуємо ще й таким чином.
Ви згадали зараз, що змінилося ставлення музикантів, які зараз телефонують вам, аби виступити, да, там на шапці. А як змінилися люди навколо вас? От просто наше суспільство за цей майже рік. Ви ж помічаєте, аналізуєте? Ну, у мене проблема з тим, тому що в мене бульбашка, яка не змінилася. Тобто я не пам'ятаю, вони люди як були 14-го року, от ми як були там разом з Майдана, та, з усвідомлення того, що якщо не ми, то ніхто, то так воно і залишилося. Тому що я спілкуюся з тими людьми, які відповідально ставляться і до свого життя, і до життя власної країни. Тому тут все горизонтально абсолютно нормально. В мене нічого в житті кардинально. Тому коли кажуть, як там, давай, нічого не змінилося з 14-го року, нічого. Ти знову ж таки підняв всі ті зв'язки волонтерські, які були спочатку були побудовані на Майдані, потім були побудовані під час в 14-го року, 15-го року, і вони всі запрацювали. Це як, знаєте, як я завжди це порівнюю з кровоносною системою, яку просто так пуф, і наповнюють кров'ю. Просто так вона так раз і все, і всі побігли. Тому що всі знали, як це працює, всі знали, що робити, куди бігти. За перший час там всі бігли в різні сторони одночасно, але все одно більш-менш так, що в мене нічого не змінилося. Змінилася музика українська. І в рок-музиці. Хто для вас став відкриттям за цей рік, коли почали писати дуже багато про війну, і лірики, і року, і репу, і так далі? Відкриттям, напевно, навіть стала не нова музика. Угу. Тому що вона, до того, щоб вона стала відкриттям, треба мати пройти час трошки. Для мене відкриттям стало, що таке українська пісня на сьогоднішній момент, що таке справжній хіт. Це тоді, коли пісня, яку ми всі добре знаємо, зі зміною часу знаходить нові сенси. Так сталося з «Червоною калиною». Абсолютно. Тому що ця пісня знову набула великого значення. Так сталося з піснею «Океана Ельзи» «Обійми мене». Вона набула зовсім іншого сенсу. От ця історія мені набагато цікавіша, як пісні українські, хопа, і так раз. Ну, я вже мовчу про хайпові історії зі Степаном Гігою. І, Степан Гіга і Зібров. Та, і Зібров, та. Ну, Зібров, він ще той панк. От, а Степан Гіга, та, це такий феномен. Прорив року його можна назвати. Ну, так. От. Я скажу, для мене, тобто, якщо ми розуміємо те, про що йдеться, коли в одній точці сходиться і щось життєстверджуюче та й життєдайне з почуттям гумору, а ще й талановите, то для мене це критерій класної музики. І хороша пісня була в кожного майже колективу, є якась хороша пісня, але для мене було відкриття колектив, який називається «Степан Пантера». І це хлопці, які вирішили, що українські естрадні хіти, вони мають класно звучати на класичній мелодії треш-колективів, таких як «Пантера», «Металіка», «Слеєр» і все решта. І оце реально, оце класно. Тобто, я слухаю там «Червону руту», яка зроблена на композицію гурту вокально-інструментального ансамблю «Пантера». От, і це кайфово. Тобто така якісь такі інновації, та які там. Тому що зараз я настільки багато музики. Ми ставимо щодня по 3 пісні нових від рокерів. Тобто це зараз такий просто конвеєр, який величезний валиться. От цікаво буде, що залишиться. Ви не часто кажете про те, що, як в нас дуже багато публічних людей, кажуть, що от перемога, хтось каже, за 2-3 тижні, хтось там вже навесні, от скоро. Я не кажу, коли вона буде, якою вона буде, що вона змінить в нас? Що вважати перемогою? Якщо вихід на кордони 91-го року, то вона нічого не змінить. Це буде просто зафіксована точка. Тому що поруч з нами буде існувати держава, яка називається Російська Федерація, в якій навіжений лідер, і в якій населення перетворилося на фашистів. Тому нічого не зміниться. Змінимося ми. Ми вже будемо інакшими, це правда, це точно. Але з точки зору небезпеки для нашої держави, нам потрібно буде ще раз сісти і подумати, як захистити наших дітей. Тому що ми нікуди від них не переїдемо. І нам треба буде дбати про майбутнє. Це, знаєте, я тут хочу, щоб ми підходили не емоційно до перемоги, а раціонально дуже. Дуже раціонально.
Ну, що думати, робити? Так, думати не тільки про безпеку потрібно. Як от не простити, як це було багато разів за нашу історію, коли був Голодомор, розстріляне відродження? Не прощаються законами України. От не простити можна законами України. Має бути законодавча база, яка тобі не дозволяє прощати. Ну, тобто, ми розуміємо, що всі, що по християнським міркам ти можеш прощати що завгодно, але закон України має дещо прописати. І ці норми мають бути там загально вживаними і такими чесними. Абсолютно. Все тут. Тому що ми законодавчо не приписали в 2014 році дуже багато речей. І ці дуже багато речей вони зробили такий коридор для. Та-та-та-та. Ну а що ж, я ж тут нічого, а тут же ж нічого. Хто, я що ж щось порушую, не порушую. Ну, це от причина наслідку зв'язки. Дуже жорстка віза. Угу. Якщо хочеш приїхати з російським паспортом. Ні, перші 10 років навіть без візи, ніякої візи взагалі. Просто ніякої. Ніколи взагалі, ніколи. Ми згадували про на шапку. Ви якось казали, що хотіли її закрити. Я її зараз хочу її закрити. А чому? Це ж успішний проєкт, класний. Якщо шапка закрита, значить все в державі good. Значить, лікарні забезпечені, значить, війни немає, значить, онкохворі отримують допомогу від держави, або взагалі не хворіють. От тоді закриється проєкт. Це найбільша моя мрія. Це найбільша моя мрія. Закрити проєкт на шапку. Я бажаю вам, щоб ця мрія скоріше здійснилася. Ви тоді вигадали якийсь новий проєкт, але просто для без душі, шапки. Для розваги. Без мама, шапок. Мама, я без шапки. Дякую, що прийшли. Дякую за те, що ви робите. Прекрасна Соня Сотник. Ведуча, голос, якої ми всі знаємо, а тепер ми побачили її обличчя в проєкті «Обличчя». Марафон триває. Дякую. Дякую вам.